Криптовалюту нарешті легалізували законом. Знаю, що багато з вас чекали цього закону, нарешті його прийняли. І в цьому ролику я детально про нього розповім. Обов'язково рекомендую вам додивлятися до кінця, якщо ця тема вас цікавить. Крім того, в кінці ролика назву 7 конкретних пунктів, що дає нам цей закон. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом. Надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Закон, що прийняли, називається про віртуальні активи. Якраз саме цей закон покликаний легалізувати криптовалюту на території України, і відповідно в законодавстві появляється поняття, що таке віртуальні активи, і це, власне, і буде криптовалютою. Цей законопроект внесли до розгляду у Верховну Раду ще в червні 2020 року. Зараз маємо вересень 2021 року, його остаточно прийнято. Тобто, як бачимо, строк на прийняття цього закону зайняв майже півтора роки. Законопроект був внесений під номером 3637. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на цей законопроект в своєму телеграм-каналі. Можете перейти і попрацювати з першоджерелом. Крім того, заодно раз ви вже перейдете на мій телеграм-канал, можете і підписатися, я там постійно ділюся практичною інформацією. Що нам взагалі дає цей закон про віртуальні активи, що прийняли? В першу чергу, головним досягненням цього закону є те, що врешті-решт закон поставив крапку і остаточно легалізував криптовалюту на території України, і він визнав, що криптовалюта – це рухоме майно. Раніше сперечалися, що криптовалюта – це іноземна валюта, що це альтернатива грошей, що це майнові права або щось інше наподобі цього. Але все ж таки, врешті-решт, закон поставив крапку і відніс криптовалюту до рухомого майна. Внаслідок того, що криптовалюта стає рухомим майном, автоматично вона відноситься до всіх тих категорій законодавства, які регулюють розпорядження рухомим майном. Крім того, вона і підпадає під оподаткування рухомого майна. Давайте візьмемо якийсь дуже-дуже умовний приклад. Умовно, в мене є стіл. Він є рухомим майном. Стіл я можу створити, стіл я можу продати, подарувати, або, в принципі, керувати цим столом так, як я хочу. Власне, і криптовалютою, згідно законодавства, легально, ви аналогічно, як і зі столом, зможете її створити, намайнити, зможете її продати, подарувати, або, в принципі, розпоряджатися будь-як, як вам тільки завгодно. Будемо відверті, що і, в принципі, до прийняття цього закону все це теж з криптовалютою робилося, але тут є один дуже важливий нюанс. Справа в тому, що це робилося в сіру, в якихось, наприклад, неофіційних обмінниках, або, наприклад, за допомогою бірж, які зареєстровані за кордоном, і внаслідок цього це все вдавалось робити. Але, наприклад, коли ви зіштовхувалися з питанням фінансового моніторингу банку, то в тому числі банк вам міг заблокувати кошти на основі того, що ви користуєтесь активами, які не легалізовані на території України, і це один із нюансів того, що, власне, вирішить цей закон. Крім того, тепер ви з криптовалюти зможете заплатити податок, не боятися обмінюватися криптовалютою, валютою, що вас накриє СБУ або податкова, оскільки криптовалюта повністю визнана законодавством. Знову ж таки, це лише закон, прийнятий Верховною Радою, його ще має підписати президент, але в принципі в тому сумнівів ніяких немає, тому якийсь місяць часу і він буде повністю законом. Закон про криптовалюти дозволить на території України створити обмінники, створити криптовалютні біржі, створити компанії, які будуть займатися посередництвом із обміну та пересиланням криптовалюти. Для цього можна буде отримати спеціальну ліцензію і легально працювати. Більше того, закон не забув і про майнерів, він їх теж легалізував, описав, що криптовалюта створюється в момент, коли ви її замайнили, грубо кажучи, і коли ви отримали право нею користуватися, розпоряджатися на власний розсуд. Крім того, якщо ваше рухоме майно в вигляді криптовалюти, не дай Бог, вкрадуть, то ви будете мати право звернутися в український суд і згідно українського законодавства судитися по відношенню до ваших криптовалютних активів. Я розумію, що виникає багато питань, як змусити виконати це рішення суду, ну, але це вже практика покаже. Знову ж таки, цей закон, він є лише фундаментом, всі додаткові регулювання будуть прийняті з часом. Тобто, підсумуємо все сказане. Криптовалюта, згідно цього закону, стає рухомим майном, тобто вона, по суті, згідно законодавства України, визнається нарешті як така, що існує. По відношенню до неї можна складати якісь договори, українські документи, судитися в українських судах, а також платити податки. На основі цього закону всі інші відомства можуть розробити свої підзаконні акти або розробити якісь додаткові
закони, які будуть на основі власне цього фундаментального закону функціонувати. Наприклад, НБУ може створити своє положення, згідно якого можна буде відкривати спеціальний рахунок для криптовалют. Так само можуть внести на основі цього закону зміни в податковий кодекс і якісь спеціальні податки ввести для оподаткування віртуальних активів. До речі, на рахунок податків станом на зараз цей закон не прописує якісь окремі податки для віртуальних активів, і він силається по суті до розділу рухомого майна. Згідно розділу рухомого майна, за продаж його або обмін чи дарування, в принципі, треба платити 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір, а також подавати декларацію про майновий стан та доходи внаслідок того, що ви отримали якесь рухоме майно. Не факт, що ці податки будуть завжди, оскільки зараз є лише загальні принципи, які введені законом. Якщо підготують зміни до податкового кодексу, яким введуть спеціальні податки для віртуальних активів, то відповідно їх можна вивести з оподаткування 18 плюс 1,5% і створити для них якусь спеціальну пільгову ставку податків, в тому числі, наприклад, дати можливість зарахувати свої витрати на отримання цієї криптовалюти, хоча зараз поки що ви цього зробити не зможете. Що дуже цікаво та практично, досить багато людей, які працюють з криптовалютами, пробували через ФОПів продавати, купувати криптовалюту, і в принципі їм це вдавалося робити нормально, але вже з моменту вступу в силу цього закону, по суті, це нормально не вдасться зробити, оскільки це вже є щось конкретне рухоме майно. І конкретних кведів станом на зараз для продажі такого виду рухомого майна в вигляді віртуальних активів немає. Тобто фактично податкова може чітко ідентифікувати, що ви продавали віртуальні активи, у вас немає кведу про продаж віртуальних активів і можуть як мінімум перекинути вас на загальну систему оподаткування. Проте цей закон, що прийняли, він може бути, наприклад, підставою для того, щоб додали новий квед, який, по суті, і буде обозначати торгівлю криптовалютою, тобто віртуальними активами. Або, наприклад, Державна служба статистики може випустити своє роз'яснення, в якому розкаже, що якісь кведи, які вже існують, можуть в тому числі застосовуватися для криптовалют. Як я на початку відео розповідав, я виділю конкретних чітких 7 пунктів, що нам дав цей закон. По-перше, закон взагалі визнав, що криптовалюта на території України існує як така, і сказав, що це є рухоме майно. По-друге, закон визнав майнерів як таких, тобто криптовалюту можна буде створювати і добувати. По-третє, закон загалом дав можливість легально платити податки з криптовалюти. Поки що це невигідно буде, але тим не менше сподіваємося на внесення змін до податкового кодексу, де криптоактиви відокремлять в якомусь окремому розділі і дадуть можливість платити якусь пільгову ставку податків. По-четверте, закон дав можливість іти в українські суди і судитися на рахунок криптовалютних спорів. Розумію, що це може звучати поки що дивно, але тим не менше закон це дозволив. По-п'яте, закон згідно українського законодавства дав можливість створити криптовалютну біржу, криптовалютний обмінник, криптовалютну компанію, яка дозволить пересилати криптовалюту. На основі цього можна буде отримати ліцензію, і все це можна буде здійснювати повністю легально, не боятись ні податкової, ні СБУ, ні Бюро економічної безпеки. По-шосте, закон також встановив контролюючі органи. Це буде Національний банк України, Мінцифри і Нацкомфінпослуг. Саме вони будуть контролювати обіг криптовалюти на території України. Побачимо, як їм це вдасться. Ну і по сьоме, звичайно, без цього ніяк не могло обійтись, криптовалютні операції додали під ті, що підпадають під обов'язковий фінансовий моніторинг. Тобто, якщо ви з нею працюватимете з криптовалютою, ви завжди будете підпадати під фінансовий моніторинг. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із новим законом про криптовалюти та приблизно хоча б зрозуміти, що він нам дає. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.